Розпочалася парадна нарада з підбиття підсумків відпочинку дітей. Більше 77 тисяч школярів Полтавщини змогли оздоровитися цим літом. Це більше, ніж 50%. Середня вартість путівки складала 6 тисяч гривень. Завдяки частковому відшкодуванню вартості путівки батьки сплачували 1 500 гривень. Цією послугою скористалися рідні майже 10 тисяч дітей. Про це під час виступу повідомив начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Буцький. Особливу увагу зручній кампанії приділено механізму часткового відшкодування вартості путівки. Відповідно до порядку, затвердженого в області, розподілено субвенцію з обласного бюджету 14 мільйонів. Механізм одешевлення вартості путівок влітку скористалось 9148 дітей. А це на 1459 дітей більше, ніж в минулому році. Після доповіді перший заступник губернатора Андрій Пісоцький зауважив, наступного року кількість дітей має збільшитись. Потрібно на слідуючий рік, щоб 60-70% ми оздоровили дітей нашої області. І що для цього потрібно зробити, ви повинні дати пропозицію, а апарат прошу оформити це як доручення. Окрім цього, Олександр Буцький додав, найближчим часом на території області оздоровиться 60 дітей із районів, постраждалих від вибухів на Чернігівщині. Друге питання засідання – розроблення та впровадження на Полтавщині містобудівної кадастрової карти. Мова йде саме про нову містобудівну документацію, яка виготовлена згідно з чинним законодавством, відповідно до нових державних будівельних норм на підоснові ОСК 2000. І ця підоснова є основою для виготовлення, є базою для створення єдиної геоінформаційної карти України. На цьому порядок денний вичерпався. Ірина Щербак, Сергій Сапіти, Полтавська телевізійна студія «Місто».